Вартість харчування для учнів початкової школи може збільшитися у понад 2 рази і коштувати близько 35 гривень. Про це розповів директор комунального підприємства з організації харчування у навчальних закладах Віктор Васильєв під час апаратної наради в мерії 30 серпня. У березні цього року Кабінет міністрів України ухвалив постанову, якою затвердив нові норми харчування в школах і садках. Вони включають розрахунки калорійності, енергетичної цінності, перелік і кількість продуктів, які в обов'язковому порядку мають бути присутніми в меню. Ці норми у Миколаєві вступлять в силу з 1 січня 2022 року, а вартість харчування в школах подорожчає більше, ніж у 2 рази. Зараз ми виконуємо умови договору з управлінням освіти, де вартість харчування для початкових шкіл становить 14 гривень 20 копійок. Це приблизно 45% від 100% норми виконання. Тобто, якщо виконувати 100% норму виконання, приблизно буде вартість харчування для початкових шкіл становити 35 гривень. В даний час вартість харчування для учнів молодшої школи становить 14 гривень 20 копійок, каже Віктор Васильєв. Нова вартість розрахована на виконання норм харчування дітей. Управління освіти ми надали свої розрахунки, де надали розрахунки вартості харчування для початкових шкіл, а також дитячих садочків. Із січня поточного року батьки дітей, які навчаються у 1-4 класах, сплачують 50% від вартості харчування. Наталія Якобсон, Сергій Каланджов для МСН.